Dzień dobry państwu. Сьогодні у Варшаві відбувається громадський референдум на тему того, щоб будівлю і територію колишнього російського посольства передати мерії міста Варшави. Це ініціатива польських позаурядових організацій, яка, власне, покликана на те, щоб чергове звернути увагу суспільства на дві ключові речі, про які ми кричимо від 24 лютого щодня. Ми хочемо, щоб польська влада і влада Європейського Союзу офіційно визнала Криму Росію країною терористом, і хочемо, щоб їхніх посла та вся дипломатичний корпус вигнали з території Польщі. Хочемо, аби це посольство закрило, тому що ми вважаємо, що їм немає кого тут представляти, і їм немає про що говорити з цивілізованим світом. Зрештою, і цивілізований світ має вже нарешті відмовитись говорити з терористами. Україна, Херсон, Україна, Херсон, Україна. А ще, мої друзі, я хочу, щоб ми розгорнули найбільший прапор у світі, спільний прапор. Це 10 на 20 метрів спільний прапор України і Польщі. Це ось він, цей прапор. Хочу, щоб ми його розписали потім, і в нас була можливість поставити його на аукціон і на виручені кошти. Я хочу зробити все ж таки, досягнути тої місії, задля якої я прийшов, це купити набори для розмінування на деокупованих територіях. Тому що велика є проблема і вона не сьогоднішнього дня. Славна Україна зажурилася! Амбасада Росії зостані прийнята через панство Польське і Шкурця. Ми знали, що це будуть тисячі людей, але ми не очікували, що це буде так багато людей, тому що це черга на години. Ми вже другу годину голосуємо, кінця черги не видно, люди постійно приходять, вже пішло понад 1500 бюлетів, і вони йдуть далі, ми не знаємо, коли це закінчиться. Тому дійсно масштаб і вражає навіть її організаторів. Cóż, głosy do nas przychodzą. Zrobimy to jak najbardziej poprawnie. 120%! Zaczynamy. Obywatelska Komisja Wyborcza stwierdza, że w referendum znaczącą większość głosów ważnych oddano za odpowiedzią pozytywną, w związku z czym zgodnie z odpowiednimi artykułami odpowiednich ustaw, państwo polskie uzyskuje prawo restytucji majątku byłej ambasady Federacji Rosyjskiej w Polsce. A my powoli będziemy ambasada nasza! Ambasada nasza! Ambasada nasza! Ambasada nasza! Ambasada nasza! Ambasada nasza! Амбасада наша, амбасада наша, амбасада наша, амбасада наша.